На Львівщині бракує фахівців з реабілітації воїнів. В медзакладах Львова збільшується кількість військових, які частково або повністю втратили зір на полі бою. Досвіду відновлень таких пацієнтів в Україні немає, тому крім базових навиків, медики самостійно складають програми з реабілітації. Подробиці в сюжеті Христини Гашенко. Мікрофон. І так щодня Олександр Юрченко тренується на дотик впізнавати побутові предмети. Це більше побутові навички, щоб пацієнт розумів, що він може використовувати. Наприклад, їй поїсти треба взяти ж ложку, не перепутати з виделкою там, чи з ножем. Тому ця вправа дуже корисна. А ще Олександр виконує різноманітні вправи на логіку та вчиться ходити коридорами реабілітаційного центру. 10 метрів. Зір Олександр Юрченко повністю втратив майже 2 місяці тому, повертаючись дорогою з позиції. Тоді ворог накрив його з побратимами щільним мінометним вогнем. Побачив, що в очі щось залетіло, таке в ушах задзвеніло. І зразу я перестав бачити. Ці осколки вже попали в ліву і праву руку. Медики відразу повідомили Олександру, через тяжкі ушкодження зір не відновити. Зараз у захисника протези та захисні окуляри. Він наполегливо тренується, щоб повернутися до звичного побуту. Найважче, каже, навчитися ходити на вулиці. Ну, якщо не буде до чого прив'язатися, наприклад, бордюрчик, там дерево якесь, то можна заблудитися, кудись впасти. Тяжко, і багато звуків зараз відчуваю. Поранених захисників, які частково або ж повністю втратили зір, стає більше. Спеціалістів із відновлення у цьому медзакладі не вистачає. Усе тому, що досвіду з реабілітації дорослих пацієнтів, які втратили зір в Україні, майже немає. Здебільшого до початку Великої війни незрячими опікувалися товариства сліпих. Ця проблема в неї досить поширена і багато закладів шукають. Немає досвіду. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що немає досвіду і немає сертифікованих програм навчання в закладах вищої освіти, де готують ерготерапевтів, фізичних терапевтів. Тому медикам доводиться із базових навиків самостійно складати програму реабілітації для кожного пацієнта індивідуально. Фахівці, які нам дали навички, теж не мали досвіду працювати з військовими, які втратили зір. Вони переважно це були діти. І ми модифікуємо цю систему і складаємо певну свою власну зараз методику. І під кожного пацієнта то дуже індивідуально. Хтось вчиться скоро ходити, хтось здобуває то поступово, а хтось ще не розуміє, в якій він ситуації знаходиться. Реабілітологам відновлювати пацієнтів допомагають психологи, бо ж сприйняти втрату зору дорослим непросто. Терапевту дуже важливо супроводжувати військового в цьому складному періоді. Перше – це прийняти свій новий стан. Друге – спробувати спрямувати всі свої зусилля на те, щоб адаптовуватись і знаходити нові шляхи життя і нові способи якоїсь життєдіяльності. Відтак, тривалість реабілітації для кожного пацієнта різна та безкоштовна. Орієнтовно 21 день це держава покриває 33 тисячі і 14 днів це орієнтовно 19 тисяч гривень. Але якщо, звичайно, що цих реабілітаційних циклів не вистачає для пацієнта, так, і ми шукаємо спонсорів, які можуть це покрити, або ж лікарня бере на себе ці витрати. Львівські лікарі впевнені, їм вдасться професійно напрацювати програму реабілітації незрячих військових. І нею згодом зможуть поділитися з колегами не лише українських центрів, але й іноземних клінік. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканали «Інтермарафон», «Єдині новини».